Напередодні 8 березня ми вирішили запитати наших чарівних рівнян, яким вони бачать справжнє жіноче свято. Саме головне, щоб воно було веселе і приємне для жінок. А от, можливо, розкажете, що ви своїм коханим подаруєте? Не буду нічого цитувати, не буду нічого розповідати про це свято, тому що якби в мене для моєї дружини кожен день це свято. Я не дарую квіти на свято 8 березня чи на день народження. Ну, день народження само собою. Дарую квіти, коли розположений. Ну, я вважаю, що насамперед це свято весни і повинно бути побільше квітів, але живих. Не зрізаних, а так, висаджених. Тому що зрізані вони постоять день-два і пропадуть, а якби подарить вазончик ніби, то це гарніше. Зрозумів. А яка ваша думка стосовно так, цього? Аж так вважаю. Головне, щоб чоловіки дарували жінкам свято щодня, а не тільки один день. А от що, можливо, своєї другої половинки чекаєте на 8 березня? Що я можу чекати? В принципі, я все від нього маю. Я щаслива, я радісна, я отримую кохання і ще чекаю книжку. Таким, як завжди, мабуть, не можна його нарушати. Яким був, таким, щоб і залишався. Красивим. Всегда приятним, весеннім, теплим. Загалом в розкоші, банкет, хороводи, як кажуть, двіж. От. Ну, як кажуть, на висоті, в позитиві. Я зрозумів. А можливо, вже знаєте, що подаруєте там своїм коханим жінкам? Загалом можна непогана порада спитати перед началом, ну, до свята. Що, угадай, що подарував. Вона питає. Те подарував, те вопрос виходить. Те, що вона запитує, те їй треба. Ну, бачені. Напевно, в сім'ї, в родині, я так думаю. Кожна жінка мріє про те, щоб чоловіки приділяли увагу не лише в свято, напевно, кожного дня. Тому. А що ви, можливо, хотіли отримати від своїх коханих чоловіків в жіночий день? Ну, увагу насамперед. Ну, можливо, квіти. Ну, взагалі-то для кожного, мабуть, свій. Я, ну, такого якогось конкретного, мабуть, що я не скажу вам, який він повинен бути. А що б, можливо, хотіли отримати в подарунок від свого? Подарунок від чоловіка. А, навіть, я не знаю, квіти, мабуть, саме приємне, тобто, отримати весною. Тюльпани, мабуть, саме весняні такі гарні білі тюльпани. Робити, щоб все було ідеально для дівчат. А що, можливо, очікуєш від своєї другої половинки отримати в подарунок? Ні, я не знаю. Щось миленьке. Наприклад. Що ти приготував? Не знаю. Не треба чекати 8 березня, щоб подарити квітку дівчині. Треба робити 8 березня кожен день. Алло, алло, кохана. Да-да, я вже біжу за квітами. Дмитро Мельничук, Назар Забайда, у ритмі подій.